Славутич стане першим містом в Україні, в якому запрацює молодіжний бюджет участі. Принаймні, у 2022 році на це передбачено 500 тисяч гривень. Така ідея була ініційована молодіжною радою «Майбутнє Славутича». Ця програма стане інструментом для молоді віком від 12 до 17 років. Реалізувати в місті необхідні проекти саме для них. Та насправді для нас це велика перемога, бо ще колись, там в далекому 19-му році, ми зустрічалися з мером, обговорювали це, начебто йому сподобалася ця ідея. І з того моменту ми почали впроваджувати і поширювати на нашу громаду такий інструмент, як молодіжний бюджет. Ми навіть створювали мультфільми в особі Даші Ковальчук. Вона створювала мультфільм про молодіжний бюджет, щоб молоді було трішки легше його сприймати. І ми там використали техніку антиковідного гранту. Він також реалізувався трішки раніше. Ось, в сам молодіжний бюджет ми заклали таку філософію, що молодіжний бюджет – це, ну, не бюджет для шкіл. Тобто це не та штука, завдяки якій може школа латати діри в школах. Ось. Тому взагалі молодь може реалізувати 5 проєктів, 4 з них малі, вони можуть бути локально шкільними. І реалізуватися, звісно, на території школи. І один великий, він може бути виключно загальноміський на території всього міста, тобто на території школи вони не можуть бути реалізовані. До слова, молодь міста брала активну участь у вже звичному нам бюджеті участі, щороку подаючи 1-2 проєкти. Тепер вікову планку ще більше знижено. На мою думку, просто вона розвиває конкурентну спроможність саме між молоддю. Тобто в молодіжному бюджеті можуть брати участь молодь від 12 до 17 років виключно. Тобто ніхто не може стати керівником проєкту, автором. Не може бути ні дідусь, ні директор школи, тобто ні керівник якийсь, а виключно сама дитина. І таким чином вона розширює свій кругозор. Тобто вона може думати так обширно, але діяти локально. Програма майбутнього молодіжного бюджету участі активно презентується у школах, тож сподіваємося, молодь не стоятиме осторонь та використовуватиме свій шанс. Ну, люди взагалі, вони всі різні. І насправді було, ну, безліч різних відповідей. Ти приходиш, якась дитинка така взагалі горить своїми очима, каже: «Боже, як класно, я там для школи, не знаю, актову залу нову зроблю». А дехто сидить, каже: «А де ви пуфи взяли? А можна я собі один заберу, прийду?» Тобто було взагалі дуже різне. Ну, начебто, більш зацікавлені в ньому, бо кожен взагалі хоче реалізуватися сам, можливо, як особистість, тому так і відбувається. Молодіжна рада нашого міста сподівається на успіх даної ініціативи, та що в подальшому Славутич стане прикладом для інших громад. В цьому році у нас є плани, щоб їздити по містам Київської області, поки що Київської, і розказувати там більш про нього. Ми нещодавно брали участь у національному діалозі і презентували також на всю Україну, на всі молодіжні ради наш молодіжний бюджет. І всім ідея ця сподобалася, і ми скоро будемо спілкуватися так тет на тет. До слова, цьогоріч, не дивлячись на шалену конкуренцію, одним із переможців громадського бюджету участі став проєкт Катерини. Нагадаємо, це проєкт «Свято наближається», тож ми поцікавились в авторки, на що спрямують кошти. У нас не завжди в вільному доступі є техніка. І тобто, ну, якщо ми навіть проводимо дискотеки, то, ну, звісно, та техніка вона вже просто виходить зі строю. І бувало навіть таке, що вона просто виключалася, і вона дійсно виходила з строю. Тому і в бюджет ми заклали, ну, гарні колонки, там гарні взагалі все обладнання, яке нам допоможе проводити культурні заходи на якісному рівні, як це має бути. Тобто нам це допомагає, наприклад, проводити якийсь захід не тільки там в молодіжному просторі або в ПДМ, а можна і вийти на вулицю. Тобто як ми проводили, наприклад, благодійну акцію «Танці за життя» на початку нашого скликання в серпні, так і тут. Наостанок звертаємось до школярів вже зараз починати роботу над власними проєктами, аби не прогавити в наступному році можливості отримати кошти на реалізацію найсміливіших та найактуальніших ідей.